Коли ми єдині, ми завжди перемагаємо. В Україні відбувся всеукраїнський телемарафон до Дня єднання. Атаку відбито, Дія працює. Сайти державних установ та банків зазнали потужного хакерського нападу. Після карантинної перерви у Венеції вперше за 2 роки відбувається легендарний карнавал. В Україні 12-та. Найголовніші новини на тепер. Глянемо разом. Я Катерина Сривкова. Добрий день. Сьогодні в Україні День єднання. Його запровадив президент Володимир Зеленський. У низці ЗМІ була інформація, що 16 лютого можливий напад Росії на Україну. Глава держави наголосив, цю дату потрібно зробити Днем єднання українців. Сьогодні з 8 до 10 години відбувся всеукраїнський телемарафон. Всі телеканали України мовили спільно. У ньому взяли участь прості українці, наші захисники на фронті, представники громадських організацій, урядовці і перші особи держави. Коли ми єдині, ми завжди перемагаємо. Про це нас вчить наша і давня історія, але також наша нещодавня історія. Просто достатньо згадати 2014 рік. Тоді у Російської Федерації були дуже амбітні плани, по суті, зруйнувати Україну, розділити її навпіл, створити з східних і південних областей так звану Нову Росію. І цей план зупинили українці. Насамперед, українці саме східних, південних областей. Тому що вони хотіли, хочуть і будуть хотіти жити в Україні, в українській державі. Але День єднання сьогодні – це також День єднання України та її друзів з усього світу. А повірте, у нас їх багато. Акції до Дня єднання сьогодні проходять у багатьох містах країни, так у Черкасах розгорнули величезний державний прапор. До урочистого заходу долучились сотні містян, люди зустрілись на Соборній площі і рівно о 10-й годині ранку гуртом заспівали гімн. Акомпанував виконавцям військовий оркестр. Опісля розгорнули стяг, який майже повністю накрив Соборну площу міста. Я сюди сьогодні прийшов тому, щоб для того, щоб показати для Росії нашу позицію, що Україна, український народ, ми разом, ми сильні і ми впевнені в своїй перемозі і будемо стояти за нашу батьківщину до кінця. Я не вірю, що хоч один українець може цвітами зустрічати агресора. Такого не може бути. Слава Україні! Я вірю, що все буде добре, нікого війни не буде, тому що війна буде кінцем для Росії. Завжди я за Україну. Я люблю Україну. І я вірю, що Україна прекрасне майбутнє. Хакери атакували низку сайтів в Україні, зокрема Міністерства оборони та внутрішніх справ, Генерального штабу ЗСУ та кількох банківських установ. Онлайн-агресія сталася напередодні ввечері. З великими перебоями працювали Ощад та Приватбанк. Кілька потужних кібернападів було і на систему Дія, повідомили у Міністерстві цифрової трансформації. Усі ресурси поступово поновили свою роботу. Фахівці кажуть, що кібератаку такої потужності зафіксували в Україні уперше. Була атака, в тому числі, на сайт Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ. Проте сьогодні і застосунок Дія, і державні банки, і відповідні сайти працюють безперешкодно. Росія заявила про повернення частини військ із навчань у тимчасово окупованому Криму. Про таке повідомили у Міноборони Федерації. Мовляв, підрозділи Південного військового округу завершили маневри і повертаються до пунктів постійної дислокації залізницею. За даними відомства, армійці забрали з собою танки, БМП та самохідні артилерійські установки. Напередодні РФ також повідомляла, що окремі російські підрозділи вже закінчили військові навчання у Білорусі. Однак у НАТО та США заявили, що поки не спостерігають відведення російського контингенту від українських кордонів. Є підстави для стриманого оптимізму, проте говорити про реальну деескалацію зарано. Так відреагував генеральний секретар НАТО на заяви Кремля про буцімто відведення частини військ. Він наголосив, офіційна Москва досі не відповіла на пропозицію Альянсу провести чергові консультації. Сьогодні у Брюсселі зберуться міністри оборони НАТО. Тема зустрічі – можлива атака Росії щодо України.
те, що ми бачили ще з минулої весни, що вони пересувають свої війська туди-сюди, але це не є ознакою реальної деескалації. Часом ми спостерігаємо, що на певні позиції приводять не лише війська, а й важку військову техніку. І тоді вони відводять частину чи більшість військ, але техніка залишається. І за потреби є можливість дуже швидко повернути людей назад. Президент США Джо Байден вкотре попередив Путіна про наслідки для Росії в разі нової агресії проти України. Про це він сказав напередодні у спеціальному зверненні. За словами глави Білого Дому, США та Європа готові до дипломатичного діалогу, проте не поступляться основоположними принципами. Байден також наголосив, що Сполучені Штати, ані Україна, ані НАТО не є загрозою для Росії, бо вони не мають своїх ракет в Україні і не планують їх там розміщувати. Президент США попередив і про безпрецедентні економічні санкції для Росії в разі її чергової агресії. Якщо Росія нападе на Україну, вона отримує масштабний міжнародний осуд. Це буде глибокою раною для Росії, яку вона завдасть сама собі. Сьогодні наші союзники по НАТО і сам Альянс єдині як ніколи, і наша відповідь буде суворою. Україна попросила міжнародної допомоги у НАТО. Про це повідомляє прес-служба Альянсу. Йдеться про засоби, які можуть допомогти у разі масштабних надзвичайних ситуацій та загрози мирному населенню. У запиті офіційний Київ просить поставити, зокрема, автокрани, гусеничні бульдозери, пневматичні колісні екскаватори, пікапи, всюдиходи та машини розмінування з дистанційним керуванням. Україна просить ОБСЄ терміново скликати позачергові консультації тристоронньої контактної групи. Приводом стало звернення Держдуми Росії до президента Путіна про готовність визнати так звані ДНР ЛНР. Українські представники хочуть отримати офіційну інформацію від РФ щодо позиції та подальших кроків. Крім того, через рішення Держдуми Україна звернулася в Організацію Об'єднаних Націй. Наш постійний представник в ООН Сергій Кислиця наголосив, визнання Росією так званих ДНР і ЛНР означатиме її вихід із мінських домовленостей. Це завдасть серйозного удару по політико-дипломатичному врегулюванню, над яким нині активно працюють Україна та її партнери. Водночас Кислиця зазначив, таке визнання не матиме жодного правового наслідку. Зранку на фронті зафіксували два порушення режиму припинення вогню, у тому числі з застосуванням забороненого озброєння. По околицях Станиці Луганської противник вів вогонь із мінометів 82-го калібру, а поблизу Лобачевого скинув із безпілотника боєприпас ВОГ-17. Три обстріли було минулої доби. З протитанкового ракетного комплексу ворог вдарив у бік Катеринівки. Зі 120-х мінометів та гранатометів бив неподалік Оріхового. З гранатометів ворог стріляв і в напрямку Лобачевого. Втрат серед українських захисників немає. На Донбасі наші військові вже опановують американську та британську зброю – комплекси NLAW та М-141. На що вони здатні, бачив наш кореспондент Ігор Левенок. Зброя союзників у військах і вже на Донбасі! Українські десантники відпрацьовують застосування американських та британських гранатометів в умовах, наближених до бойових. Наші армійці мають завдати блискавичного удару по виявленій колоні ворожої техніки. І це саме зараз буде відбуватися. Наші десантники мають використати британські гранатомети NLAW. Результат перевершив усі очікування. Один постріл, одна ціль. Шансів врятуватися екіпажу танку після влучання в нього такою ракетою – нуль. Т-72, Т-64, Т-62. Відривається аж башня, коли вона детонує. Степан зізнається, стріляв з британського гранатомета бойовим зарядом уперше і не схибив. Зброя проста у використанні і високоточна. Це дуже продумано. Дійсно, річ варта своїх коштів. Британський NLAW стріляє за принципом «спіймав ціль в оптику, вистрілив і забув». І головне, підготовка гранатометників триває не більше двох діб. Постріл! Бійці випробовують і іншу грізну зброю – американський протибункерний гранатомет М-141. Його потужність вражає. Пробиває 208 мм в виток.
За стрільбами спостерігав командувач операції об'єднаних сил генерал Олександр Павлюк. Ми вивчаємо різні самі складні варіанти розвитку ситуації, щоб бути готовими. Тому ця зброя буде застосовуватися при безпосередньо наступі агресора на нашу територію. Я думаю, вся інша зброя здатна зупинити любого агресора. Українські солдати кажуть, зброя від союзників – то добре. Але не тільки нею можна бити ворога. Новітні вітчизняні розробки – не гірші. І це додає упевненості у власних силах. Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов. Новини. Телеканал «Інтер». Литва спорядила військових інструкторів до України. Вони навчатимуть наших армійців, як використовувати ракетні комплекси «Стінгер». Саме їх та іншу військову амуніцію напередодні Вільнюс доправив до Києва. Все через загрозу вторгнення РФ в Україну. Нагадаю, раніше Литва спільно з Латвією та Естонією надали Україні протитанкові американські ракети «Джевелін». Понад мільярд євро допомоги через ситуацію довкола наших кордонів виділить Україні ЄС. Відповідне рішення ухвалив Європейський парламент. Кошти надійдуть упродовж року двома траншами. Таку допомогу Єврокомісія схвалила ще на початку цього місяця через загрозу воєнного вторгнення РФ в Україну. Північний потік-2 не запрацює, якщо РФ нападе на Україну. Таке заявив голова європейської дипломатії Жозеп Борель. Політик також запевнив, що всі держави-члени Союзу одностайно підтримують Україну та готові запровадити суворі санкції у разі повномасштабного вторгнення РФ. Раніше у німецькому Бундестазі закликали заморозити рахунки та конфіскувати нерухомість російських олігархів, якщо вторгнення відбудеться. Уже затвердив закон про санкції проти Росії і британський парламент. ЄС закупив рекордні обсяги газу на випадок зупинки постачань із РФ, а це 10 трильйонів кубометрів. Сировину зі своїх запасів до Брюсселя доправили Японія і Південна Корея. Таке повідомила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. За її словами, ЄС активно проводить переговори з ключовими експортерами блакитного палива, зокрема США, Катаром та Єгиптом. Наразі 40% газу країни Європи отримують саме з Росії. Черкаське управління СБУ заочно оголосило підозру найманцеві так званої ДНР. Оперативники встановили, що чоловік брав участь у незаконних збройних формуваннях, також зібрали докази, живе він на тимчасово окупованій території і вже 3 роки, як звільнився зі служби. Прослуховуючи його телефон, співробітники СБУ з'ясували, що він знову готовий воювати проти України. Я говорю, що ти завалив там укропу. Не там було ніяких у тебе там, як ти, не знаю, там, духовних яких там, моральних там, не знаю. Да я знав, я знав, що це враг, враг, його треба вбивати, і ми всі там, що його треба хлопати і все, як-то. Встретишся лицом к лицу, то ти, ну, не начнеш там. Я вб'ю його, і все. Смотри, будь готов там. Очень скоро уже там тогда в бой будем идти. За даними слідства, бойовик ніс службу у складі незаконного збройного формування так званого ДНР з 2018 року. Слідчі СБУ повідомили заочно йому про підозру за частиною 1 статті 258 прим. 3 Кримінального кодексу України. Наразі бойовика оголошено у розшук. Вимушені без хатьки мешканці будинку у Кропивницькому, де стався вибух газу, екстрено забирають речі зі своїх осель. Їхні помешкання визнали аварійними. І тепер люди змушені самостійно шукати тимчасове житло. Хто заплатить за оренду і що тепер буде з понівеченим будинком? Олена Бринза знає більше подробиць. Десятки людей чекають у черзі. Це власники тих 70 квартир, які після вибуху газу визнали аварійними. Люди вперше можуть зайти до своїх осель і забрати вцілілі цінні речі. Пускають по одному в супроводі рятувальника. Де ви зараз прихисток знайшли? У знайомих, родичів, туристів? Де саме? У далеких-далеких знайомих. І хочеться, і колиться. Страшно, мабуть, да? Ви не хочете пройтися? Звісно, хочемо. І нам дозволяють зайти під наглядом надзвичайників. Побачене вражає. Тріщини на бетонних стінах, вирвані двері, потрощена шахта ліфта. Щоб конструкції не впали, у квартирах на першому поверсі будівельники встановили опори. Щоб вже починати виконувати якісь трошки з понеділка роботи на першому поверсі. В підвальному приміщенні вже закінчили. По поводу метлів, навіть тема не обговорювалася. Вони знають, що їм можна взяти чи постільні, чи якісь там сміни.
У свою квартиру на другому поверсі заходить родина Мороженків. Колись затишна їхня трикімнатна з ремонтом зруйнована. Власниця ледь стримує сльози. Родина зараз живе в орендованій квартирі. Витрати на житло їм, як і іншим вимушено відселеним мешканцям, компенсує з бюджету міська влада. На це виділили майже 900 тисяч гривень. Далі сьогодні є день, щоб вивезти речі і переїхати на квартиру нову, да, поки будуть ті ремонтні роботи. Времени дається в середньому полчаса, але у нас, чесно говоря, полчаса не вийшло. Тобто ми десь перед, мабуть, забирали речі порядка часу, полутора. Відновлювальні роботи в аварійних під'їздах триватимуть за півроку, кажуть комунальники. І лише після цього експертна комісія визначить, чи зможуть мешканці повернутись до своїх осель. Олена Бринза, Володимир Чернишов, телеканал «Інтер», Кропивницький. На Буковині у селі Білівці місцеві жителі створили добровольчу пожежну бригаду. До найближчої станції вогнеборців від села 25 кілометрів, і часто машини приїжджали на виклик запізно. Після чергової пожежі люди вирішили взяти справу у свої руки. Четверо місцевих жителів пройшли спеціальне навчання і тепер готові до будь-яких випробувань. На перший тренувальний виклик із пожежниками виїздила і Ольга Лучик. Ось ці кремезні чоловіки працюють механіками на місцевому підприємстві. А коли отримують тривожний виклик, залишають усі свої справи. І вже за кілька хвилин вони в бойовій готовності. 45 секунд. Як у армії. Як у армії. Пожежну машину добровольцям надали рятувальники з Чернівців, а відремонтували її небайдужі жителі села. А ми тут на місці можемо за 10 хвилин бути на пожежі. Поки у нас не було машини пожежної, у нас були трактора Т-150 з бочками, 10-тонками. Ми виїжджали тракторами, пробували гасити. Пожежники-добровольці не отримують зарплати, але попри це не менш рішучі й мають бойовий дух. Коли стається якась, да, не дай Боже, пожежа чи щось у нас викликають, машина готова до виїзду, виїхаємо на саме місце пожежі. Чим скоріше приїдемо, тим краще, більше врятуємо, менша пожежа буде. До того ж, добровольці виїжджатимуть і в сусідні села. Наш підрозділ прибуває за 30 хвилин, тому можна зрозуміти всю, весь той об'єм шкоди, які може завдати пожежа за цей весь період часу. Даний місцевий підрозділ буде обслуговувати декілька населених пунктів. Це село Білівці, село Ярівка, село Крутенькі, село Пашківці та село Круглик, які є в радіусі їхнього доїзду, в 20 хвилин нормативних вони вкладаються. І от надходить повідомлення, неподалік загорілося закинуте приміщення. Хоча і виклик навчальний, добровольці готуються до виїзду з усією відповідальністю. Рятувальники розповідають, часто, коли гасили пожежі в селі, воду доводилося носити відрами. Нині ж для цього є все необхідне обладнання. Ось ми й на місці. Звичайне займання, з завданням справилися. Я з дитинства мріяв стати пожежником, а тут вийшла нагода стати в бригаду. Пожежу ліквідовано, а це означає, що хлопці впорались і всі знову повертаються на своє основне місце роботи. Ольга Лучик, Ігор Ріга, телеканал «Інтер», Чернівецька область. Родина загиблої операторки Галини Гатчинс позивається проти актора Алека Болдвіна, а також проти помічника режисера та зброярки фільму «Іржа». Їх звинувачують у недотриманні правил безпеки, через що і загинула операторка. Нагадаю, українка Галина Гатчинс загинула у жовтні на знімальному майданчику фільму «Іржа» у Нью-Мексико. У неї влучила куля з реквізитного пістолета, з якого вистрелив актор Алек Болдвін. Поліції ще належить встановити, як на знімальний майданчик потрапила справжня зброя. Перша ракетка світу Новак Джокович готовий розпрощатися зі спортивною кар'єрою через відмову від вакцинації. Легендарний тенісист уперше після депортації з Австралії дав велике інтерв'ю. Джокович запевняє, що ніколи не був антиваксом. Чим спортсмен пояснює свою позицію, розповість Світлана Чернецька із Лондона. Його вважають найкращим тенісистом усіх часів та народів. Першою ракеткою світу Новак Джокович став 11 років тому. І хоча титул кілька разів вислизав із його рук, спортсмен знову і знову доводив своє чемпіонство. От і на турнірі Великого Шолома в Австралії минулого місяця він вважався фаворитом, але трофей залишився недосяжним через скандальну депортацію з країни. Як ви почуваєтеся, пане Джокович?
Затримання на кордоні, арешт, два судові розгляди і зрештою скасування візи. Тенісист вимушено залишив Австралію через намагання оминути правила. До чемпіонату допускалися лише вакциновані учасники, а Джоковичу вдалося домогтися звільнення за медичними показаннями. Його депортували, щоб не розпалювати антивакцинаторський рух в країні. Хоча сам тенісист запевняє, що дитиною отримав усі щеплення і в майбутньому не виключає можливості імунізації проти ковіду. Розумію, що люди в усьому світі докладають великих зусиль, щоб упоратися з тим вірусом, якнайшвидше покласти край пандемії. Півсвіту вже вакциновано, і я це повністю поважаю. Але я завжди підтримував свободу вибору, що ви даєте своєму тілові. Тенісист пояснює, дуже прискіпливий до всього, що потрапляє в його організм. Чи то спортивні напої, чи то вітамінні добавки, чи навіть вода. Що ж до протиковідних вакцин, каже, немає достатньої інформації щодо їхньої ефективності, тому згоди на ін'єкцію не дає. На мою думку, він уже увійшов в історію героєм, людину, яка бореться з цим злим коронацирком. Він довічний чемпіон, хай би що сталося в майбутньому. Майбутнє ж тенісиста доволі туманне, бо більшість світових турнірів, як і австралійський, вимагають повної вакцинації спортсменів. Це стосується французького Ролан-Гароса, англійського Вімблдона та американського US Open. І Джокович запевнив, що принципово готовий пожертвувати своєю кар'єрою та відмовитися від заповітної мрії. Спортсмен сподівався встановити світовий рекорд із кількості титулів великого шолома. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, британське бюро телеканалу «Інтер». Конкурс краси серед курей провели у Лівії. Такі змагання організували уперше у світі. Дійство відбулося у місті Триполі. Критерії конкурсу досить суворі. Курей оцінювали за кольором, формою, блиском пір'я та загальним розміром. Переможницею стала чорно-біла сокотуха. Судді віддали їй перше місце за яскраво-жовті лапки та неабиякі габарити. Ціни на так званих декоративних курей коливаються від 50 до 800 доларів, а переможців конкурсу оцінюють ще дорожче. Свято повертається. У Венеції вперше за два роки проводять легендарний карнавал. До гулянь приєдналися іноземні туристи. Як відбувається святкування, розкаже Вікторія Парфенюк. Епоха жабо, минуетів, пишних суконь і розкішних балів. Аби повернутися в 16 століття, тут не потрібна машина часу. Варто лише відвідати Венецію під час знаменитого італійського карнавалу. І цьогоріч, уперше за два роки ковід-перерви, гуляння набирають традиційного розмаху. Майже 50 тисяч іноземців уже прибули до міста Лагуни. Порівняно з минулим роком людей значно більше. Торік площа була зовсім безлюдна, а всі магазини зачинені. Було справді сумно й похмуро, а цього року є життя, і ми сподіваємося, що так буде і надалі. Одні учасники дійства вбираються в костюми та розгулюють вулицями старовинного італійського міста. Інші влаштовують приватні вечірки. Приміром, ця відбувається в палаці Дандоло. Будівлю звели ще 1200 року. Нині ж тут панує епоха Ренесансу. Понад півсотні гостей, оркестр і, звісно, карнавальні костюми. Потрапити на таку вечірку коштує 300 євро. Орендувати тематичне вбрання – ще плюс 180 євро. І охочих до свята – удосталь. Я тут для задоволення, задля напоїв і танців. Я тут, щоб насолодитися венеційськими традиціями. На Гранд-каналі відбувся костюмований парад на гондолах з ліхтарями та декораціями. Очолив процесію величезний міфічний щур, як символ міста. У флотилії взяли участь човни з артистами. Приватні судна не допустили, щоб уникнути скупчень людей. Наприкінці карнавалу визначать власника найкращого костюма та маски. Прикривали обличчя у Венеції з кількох причин. Приміром, у 18 столітті дворяни використовували маски, щоб зберегти анонімність під час голосування. Інші, щоб уникнути неприємного запаху з каналів, або коли чума вразила місто. А от дорого оздоблені маски одягали лише під час карнавального сезону. Я вважаю, що Венеція заснована на мистецтві, а тому відновлення має початися саме з нього. Ми намагаємося робити щось прекрасне серед людей. Ласкаво просимо до Венеції. Приїжджайте і розважайтеся. Венеційський карнавал триває понад два тижні. Традиційно розпочинається перед Великим постом і закінчується за 40 днів до Великодня. Цьогоріч – 1 березня. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер».
І на цьому ми завершуємо. Більше новин побачите вже о 17:40, а я чекатиму на вас завтра. Удалого та спокійного вам дня.